Ми вчора повідомляли, що паромні переправи Криму – все. Офіційна версія – через шторм у морі. Неофіційна версія – через активне використання протягом тижня. Почались задимлення та проблеми у роботі двигунів тяглових машин. І от, оприлюднено свіжі супутникові знімки Кримського мосту. Росіяни проводять ремонтні роботи за допомогою плавучого крану. Трафік уповільнений. У чергу на паром вишикувались близько тисячі фур, а парому не буде. Водії в істериці, продукція псується, терміни горять. Але зараз не про це. Інженери заявляють, що найцікавішим буде період штормів та холодів з багаторазовим переходом через 0 градусів, що може стати доволі важким випробуванням для пошкоджених конструкцій. Тобто цілком ймовірно, що найголовніше випробування у Кримського моста ще попереду. Через пошкодження та різкі перепади температур ті тріщини в опорах, які зараз є, будуть тільки більшити та руйнуватись остаточно. Це як ефект доміно. Одна проблема тягне за собою інші. Інженер-дорожник, депутат Волинської обласної ради Іван Мирка оцінив серйозність руйнувань Кримського мосту внаслідок вибуху. На його думку, наслідки пожежі для конструкції можуть бути фатальними. Про це Іван Мирка написав у своєму Фейсбук. Чимало експертів сьогодні сказали, що рано радіти. Кримський міст живий, особливо залізнична лінія. Та ні, там на залізничній лінії дуже цікавий залізобетон, який розраховувався на навантаження, і попередньо напруженого заліза там багато. І бетон високого класу, пише інженер. На думку дорожника, з одного боку все це тримає пожежу, а з іншого різко втрачає свої якості. При пожежі залізобетонні конструкції перевіряють, і якщо взяти переріз ЗБ несучої балки, там певно двотавр, то варто зрозуміти ступінь прогріву і бетону, і арматури, зазначає експерт. Як пояснив Іван Мирка, зверху, де переріз стискається, бетон працює наповно, а арматура допомагає. Знизу ж переріз розтягується, попередньо напружена арматура працює набагато більше, ніж зверху, а бетон на розтяг працює набагато слабше, ніж на стиск. А тут саме розтяг. Крім того, арматура і бетон працюють разом. На цьому зав'язана вся наука про залізобетон. І ступінь співпраці при нагріванні теж змінюється. Цілком зрозуміло, що диспаливо гріло зверху, і найбільший прогрів був зверху. Тут мосту і пощастило. Мабуть, через це експерти й раділи, що не нагрілася арматура внизу. Бо міст рухнув би ще сьогодні. Тепер тут будуть згадувати характеристики бетону і сталі. І визначати експериментальну температуру горіння, тривалість горіння і так далі, припускає інженер. Дорожник зазначає, що зараз слід визначити ступінь втрати мостом своєї несучості. І якщо це від 50%, то це важкі ушкодження. Місце розтягу перевірятимуть на прогрів 300 градусів Цельсія, а стиску на прогрів 500. Нагадаю, що температура горіння дизеля 1000 градусів Цельсія. І горіло воно не менше 4 годин в 4 місцях. І в одному місці добряче внизу, але не всюди. Та ще ж там було ще покриття. Потім будуть дивитися економічну частину, порівнюватимуть вартість ремонту чи заміни елементів. І тут, зважаючи на досвід, прийматимуть рішення. І якими б не були ці рішення, вони будуть не скоро. А місто розпочав руйнуватися вже з більшою силою, наголошує експерт. Іван Мирка дослідив, що Кримський міст, його прольотні частини, побудований здебільшого з конструкцій металево-залізобетонних. Знизу металева, а зверху бетонна конструкція, а залізнична частина мосту виключно з металевих балок. Отож, покриття залізобетонне зверху не давало прогріватися металоконструкціям, а по бокам воно могло цілком добряче прогрітися, і сталь могла втратити свої несучі властивості. Як видно на фотографіях, де спало чи бензин, залишивши покриття зверху, стікав по металевих стінках, бокам металевих конструкцій. Все це горіло і грілося. Зверху були знищені металеві рейки, залізобетонні шпали та частково залізобетонне бетонне покриття, а по боках відбувся прогрів металу, з чого зроблені балки мосту, пояснює інженер. Всі знають, якщо взяти сталевий дріт і прогріти його на вогні, то він стане гнучким і навіть його легко буде зламати. Все залежить, як довго і з якою температурою його прогрівали. Саме на це надіялися ті, хто готував цю операцію. Синхронізувати підрив мосту з рухом поїзда, що провозив паливо, далі буде. Зазначив дорожник. Наразі Росія намагається відновити паромне з'єднання Керч-Єйськ та нарощує угрупування авіації на території окупованого Криму, але стикається з численними проблемами у вигляді бавовни на військових об'єктах. Партизани Криму в роботі. Ми зазначили, що ситуація навколо Кримського мосту може позитивно вплинути на темпи деокупації захоплення районів Херсонської області, у першу чергу правого берега Дніпра. Проте найбільше це зараз на собі відчувають мешканці окупованого Криму. Почались перебої з підвезенням продуктів та речей першої необхідності.